втік з місця ДТП. У Тростянці на місці аварії патрульні виявили автомобіль з механічними пошкодженнями. Іншого учасника ДТП не було. Його розшукали згодом завдяки камерам відеоспостереження, що встановлені неподалік. Винуватцем виявився 68-річний місцевий житель. У нього патрульні поліцейські склали два адміністративних протоколи, а саме за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП, та залишення місця події.